Пропонуємо сьогодні вкотре поринути у море незвичного та цікавого відеоконтенту. Дізнаємося, які ж автомобілі є найдорожчими та скільки готові викласти зі своєї кишені справжні автолюбителі. Отже, почнімо! Якщо ви затятий автолюбитель та не уявляєте свого життя без емоцій і драйву, то Porsche 918 Spyder створено саме для вас. Автівка не лише наповнить ваше життя новими незвичними та яскравими емоціями, та й драйвом. Ціна понад 800 тисяч доларів. Якщо ж вам більше до вподоби американські спорткари та їх тюнінговані версії, то вас точно зацікавить наступне авто з нашого списку – Hennessy Venom GT. Цей справжній мікс потужності та швидкості виліться покупцям у кругленьку суму, яка становить близько 1 мільйона 200 тисяч доларів. Наступну сходинку нашого огляду посідає творіння шведської автомобільної компанії Koenigsegg Agera S. Розроблена модель може розвивати швидкість до 390 км на годину та коштує 1,5 мільйони доларів. Четверту сходинку посідає німецький суперкар Bugatti Neyron. Деякий час ця автівка вважалася найдорожчою у світі. Зараз вона є найшвидшою, адже може розвивати швидкість до 431 км на годину. Вартість – 2,5 мільйони доларів. І наостанок – Lamborghini Veneno Roadster. Італійське авто є найдорожчим у світі та посідає перше місце в нашому списку. Віддасте за такий автомобіль 4,5 мільйони доларів.